Береславський медичний коледж готує молодших спеціалістів для сфери охорони здоров'я. За роки існування, це майже 60 років, чимало випускників успішно працює в медичній сфері. Готується Береславський медичний коледж і до нової вступної кампанії. В цьому році буде вступна кампанія нелегка в тому напрямі, що просто-напросто у нас дуже тяжка демографічна ситуація і дуже мало вступників. Давайте так скажемо, їх просто нема. Це одна сторона медалі. І я думаю все-таки, що відношення до ЗНО в нас неоднозначне. Тому що із тими умовами складними здачі ЗНО, які поставлені випускники, то це одна з причин, я не скажу, що це основна, коли наші випускники шкіл просто їдуть за кордон, де таких умов складних при вступі немає. Нині в закладі навчається майже 600 вихованців. Проєкт ліцею, який був заснований у 2012 році, успішно себе зарекомендував. Це учні, які продовжують своє навчання у Береславському медичному коледжі. З 2019 року готуватимуть у коледжі і військових фельдшерів. Виділяється обласною радою кошти на ту матеріальну базу, яка потрібна на сьогоднішній день. І також ми працюємо зараз із народним депутатом Вінником, який являється із секретарем відділу оборони в Верховній Раді, і який пообіцяв допомогу теж в матеріальній базі по військовому фельдшерю. Це його теж робота, його підтримка разом з нашим департаментом і обласною радою введення цієї спеціальності. Ми будемо вводити набір уже в цьому наборі. Після 11 класів. Навчання буде 3 роки. Ми підключаємо до роботи військових фельдшерів, які зараз в Збройних силах, наших випускників, які будуть приїжджати сюди, проводити лекції, які будуть привозити лікарів. Ця домовленість є. Це іменно ті люди, які з передової. Важливо, що випускники коледжу майже на 90% працевлаштовуються в рідному краї. 90% наших випускників – це випускники, які працюють в Херсонській області. На 10% – це ті, які від'їжджають навчатися. От в тому році доволі таки багато. 24 випускника наші поїхали в вищі навчальні заклади. Це не тільки Запоріжжя, це і Дніпропетровськ, це і Богомольця, це і Івано-Франківськ. От, ну, географія різна, які навчаються іменно там. У цих навчальних закладах це медичні, як правило. Одиниці уходять не в медицину. Я з ними зустрічаюся, я горжусь тим, що я працюю в цьому навчальному закладі і в тому, що ми можемо випускати таких випускників і потім слухати про їх відгуки від головних лікарів або від других спеціалістів. Береславський медичний коледж постійно оновлює матеріально-технічну базу. Важливо, що є і гуртожиток для проживання студентів. Втілює і методики сучасні, аби зробити процес навчання якісним і цікавим. Я думаю, для того, щоб повністю зробити аналіз реформування, треба спочатку побачити результат цього всього. Тому що ви ж розумієте, що коли говорять, що велика зарплата, в мене виникає питання, звідки гроші. Давайте так, якщо в мене є 1000 гривень, і ці 1000 гривень їх і залишилось, то було 10 спеціалістів, і як би їх не переставляти, а 1000 гривень їх і буде. Ми вивчаємо ситуацію по цьому. Я все-таки думаю, що на освіту в медичній галузі треба звернути увагу. Тому що якщо реформи в медицині йдуть і там конкретно говорять перший етап, другий, третій, а ми поки за реформування в медичній галузі освітнього напряму, ніхто нічого не говорить, ми залишилися на тому же рівні.